Крим, анексований Росією півострів, став нульовим рівнем, ground zero війни РФ проти України. Так його називає кембриджський професор українських студій Рорі Фінін, який у своїй статті для видання «Політико» вказує на те, що від 2014 року на Заході було прийнято переважно закривати або відводити очі від анексії Криму. І що лише зараз, коли Збройні сили України готують масштабний контрнаступ і завдають точкових ударів по території Криму, байдужості стосовно долі півострова на Заході поменшили. Ну, що стосується українців, то переважна більшість вважає перемогою над Росією саме повернення усіх територій України в кордонах 91-го року, тобто включно з Криму. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв, і акцент сьогодні ми робимо на питанні повернення Криму. І говорити про це ми будемо з гостями в нашій студії. Це насамперед пан Рефат Шубаров, глава Меджлісу кримсько-татарського народу, і пан Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту, співзасновник Кримсос, Кримський дім, правозахисник. Панове, добрий вечір. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. А дивіться, на початку у підводці я послався на цей матеріал для політику Рорі Фініна, так? І чи погоджуєтеся ви з тезою, що дійсно з 2014 року тема Криму на Заході була такою, ну не те, щоб замовчувалося, але, як пише пан Фінін, відводилися очі у Заходу від неї? Так, я абсолютно з цим погоджуюсь, незважаючи на всі зусилля української сторони, починаючи від влади і завершуючи громадським сектором, Меджлісом кримськотатарського народу, людьми, нашими громадянами, які опинилися в тимчасово окупованому Криму, але міжнародна спільнота в якійсь мірі вже змирилася з тим, що Крим – це потім, це на другому рядку, це десь колись. Не на часі. Не на часі. А знаєте, Балтійські країни чекали 50 років і таке інше. І лише 24 лютого 2022 року кардинально все змінило. А це історія про уроки і про помилки, які були зроблені і усвідомлені лише в 22-му році. Така достатньо квола реакція на тимчасову окупацію Криму в 2014 році, вона в тому числі призвела до повномасштабного вторгнення у 2022 році, бо Росія побачила, що багато речей сходить з рук, та санкції дуже часто вони точкові, і Росія може далі робити все, що завгодно, як на території України, так взагалі в міжнародній політиці. І зрештою це змінилося. Чи змінилося це докорінно? Чи зараз, на момент 2023 року, чи світова спільнота, принаймні те, що ми називаємо цивілізованим світом, розуміє важливість Криму як, вибачте, що скажу, як об'єкта, але як теми, як важливості повернення Криму у склад України? Ну, я думаю, що світова спільнота це завжди розуміла, але оце намагання і сподівання на те, що можна умиротворити агресора, воно десь більше відповідало, скажімо, ну, бажанням політиків, не державних діячів, а політиків, які готувалися хто до виборів, хто там опікувався соціальними програмами своїх країн, скажімо, пенсійною реформою і таке інше. І тому, хоча і тут треба визнати, що українська держава в якийсь момент ще до 24 лютого 2022 року вона зробила декілька шагів по консолідації міжнародної спільноти навколо звільнення Криму. Я маю на увазі Кримську платформу. Так. 2021 рік, серпень, установчий саміт. І ми, як Україна, намагаємося всіх об'єднати навколо Криму. І в той же час, підписуючи декларацію Кримської платформи, деякі країни кажуть, впишіть слово у мирному діалозі з Росією, бо ми інакше не підпишемо. Ага. І ми були вимушені показати, що ми будемо звільнювати Крим саме в такий спосіб. Але пройшов рік, і все знову ж кардинально змінилося. Ага. Рефат Ага згадав про Кримську платформу, і тут важливо говорити, що Кримська платформа – це не лише інструмент, а це те рішення, яке запропонувала Україна. Ага. Бо
мені здається, та протягом цих 9 років, коли я був і в як громадський діяч, і зараз працюю в державній інституції, то ми часто чекали на рішення про Крим від когось від наших партнерів, а тут ми самі почали пропонувати рішення. Тобто, так, набувати коли... суб'єктності в цьому питанні. Да. Суб'єктність – це важливо. Так, тому і зміна сприйняття світу щодо Криму теж це про суб'єктність. Суб'єктність України. І про активність, тому що ми маємо диктувати, і кримсько-татарський народ в першу чергу диктувати оцей порядок денний, цю адженду, що стосується Криму, а не слухати, що скажуть шановні партнери, але тонкі політики. Політики, як ви помітили. Скажіть, будь ласка, а заяви, як не дивно, вибачте, але бразильського президента Хосе Ігнасіо Лула да Сілва про те, що, значить, потрібні перемовини, значить, і так далі. Ви чули цю заяву? Що ви думаєте з цього приводу? Ну, Бразилія – це так далеко і незрозуміло, що... А Бразилія далеко, але Бразилія – велика країна. Так, і в G20, так? Так, в G20. І такі заяви – це, звісно, намагання от знайти баланс, де його точно не потрібно шукати. Бо не може баланс бути жертвою та котом. Та, угу. А тут десь це намагаються знайти. І знову ж таки, що важливо говорити в світі, і в тому числі з країнами глобального півдня, що... Крим – це оця нульова точка, як ви сказали на початку, до якої ми маємо повернутися. А якщо ми не хочемо, аби ця війна була війною наступних поколінь, війною для наших дітей та онуків. Пане Аліме, а як ви вважаєте, от такі заяви, які лунають, наприклад, від новообраного бразильського президента, це відсутність розуміння чогось? Чи, можливо, так натякну, можливо, хтось або щось пропонує своє розуміння? Я думаю, тут знову ж таки є кілька категорій. Це може бути і, направду, відсутність розуміння, але ще намагання підіграти Росії на... Знову ж таки, БРІКС, організація, де економічні, Бразилія... І економічні зв'язки. Преференції, це очевидно. Я тут продовжую. Я всіх тих, хто пропонує умиротворяти агресор, я ділю на умовні дві групи. Ну, ті, які, ну, дійсно, з різних причин хотіли би, щоб Росія далі не пішла, і вони думають чи самообмануються тим, що можна от дати їй з того, що вона найбільше хоче, а вона хоче, і вона це показує своє хотіння, що Крим. І тим, ну, хоча б на якийсь момент час умиротворити. Але я таких називаю, вибачте, корисними ідіотами. Але президент Бразилії не відноситься моїй систематизації до цих корисних ідіотів. Я впевнений, що він просто відреагував на прохання Путіна. Це тестування. І в таких випадках нашій державі, українській, і всім нам треба бути більш жорсткішими по відношенню до таких політиків, хоча він і є президентом немаленької країни. І до таких заяв. І до таких заяв, зрозуміло. Ну, от нас пан Резніков порівняв кількість жертв. З кількістю жертв землетрусу Туреччини. І вибачився. У Бразилії самої є складна історія. Тут треба їм говорити, що вони, якщо будуть наполягати на такій позиції, цей президент Бразилії, це просто намагання надати індульгенцію Путіну на знищення України і знищення кримсько-татарського народу, бо залишати Крим під контролем Росії, це значить погодитися з тим, що через деякий час кримські татари будуть знищені абсолютно. Що стосується українських громадян, тут думка майже одностайна. Майже кажу, тому що, ну, завжди в будь-якому суспільстві є різні думки. І, Богу дякувати, ми живемо в вільному суспільстві. В цьому суспільстві, значить, проводилися те, що я взяв для програми, значить, два дослідження соціологічні. Одне минулого року, наприкінці року, інше зараз, от лютий і березень. Порівнювати їх я не буду. Мені були цікаві результати. І, значить, перше дослідження було проведено групою «Рейтинг». В результаті опитування 85% опитаних сказали, що умова перемоги над Росією – це повернення усіх територій України 91-го року, в тому числі і Криму.
Інше опитування було проведено в лютому-березні цього року за іншою технологією, за іншою методикою. І КМІС, Київським інститутом соціології міжнародним, там трошки розділилися думки. 64% опитаних сказали, що Крим має бути повернутим будь-яким шляхом, навіть якщо це буде означати продовження затягування війни з Росією. 24% відповіли на схвально на таке питання. Їм сказали, якщо Захід надає нам гарантії залізні повернення інших регіонів, з Кримом можуть бути варіанти. Скажіть, будь ласка, зараз сучасна Україна, 2023 рік, чи маємо ми таку розкіш, як два варіанти? Один військовий, а інший, можливо, шляхом переговорів. Чи є це на столі? Я тут хотів би відштовхнутися від результатів цих опитувань. Тут і 15% ті, які вагаються, і там і більше відсотків, які думають, що можуть бути різні близько варіанти. Близько 8 утрималися. Скільки? Близько 8 ще утрималися. Так, да, і ще утрималися. Цих людей треба просвіщати. І просвіщати в тому напрямку, що будь-які умови припинення війни за рахунок поступки будь-якої частини української території, це просто відтягування війни і не більше. Це обов'язково повернеться реваншем. Це перше. І по-друге, я би, ні, соціологи можуть робити все те, що їм вважається доцільним, але я би не вибудовував би гіпотетичні такі варіанти, якщо Захід, якщо хтось. Я би все-таки намагався би суспільству давати впевненість в тому, як воно себе може поводитися. Останні роки ми були свідками таких ситуацій, коли, скажімо так, легкі такі побажання Заходу, вони були скинуті нашою поведінкою, і в тому числі щодо війни з Росією. Отже, маємо просто виходити з того, що, якщо вже говоримо про Крим, що збереження контролю Росією над Кримом – це унеможливлення будь-якого економічного розвитку української держави, бо всі порти і Чорне море буде контролювати. Це Росією, це перше. І по-друге, це залишення, а з часом збільшення нової загрози, нового реваншу з боку Росії. Ну і тут важливо говорити, що будь-які домовленості чи переговори з Росією щодо Криму можуть бути лише щодо репарацій та виплат після деокупації. Або я б тут подивився на перспективу 9 років. Крим став рольовою моделлю у 22-му році для окупації Росії інших територій України. Те, що вони робили в Криму в 2014 році, спочатку придушення активізму, репресії проти активного населення, далі намагання провести референдуми, далі просто перетворення на катівні і ведення грошей і так далі, так далі, так далі. Вони це почали робити в Херсонській області, в Запорізькій області, так, абсолютно, в тимчасово окупованій. Абсолютно кримський сценарій. Абсолютно. І одним словом, що відбувалось в Криму, відбувається в Криму, я називаю це нова колонізація, яку Крим проходить вже тричі, як мінімум, Росією. Так. І стосовно, якщо ви вже згадали поняття репарацій, на мій погляд, це абсолютно моя приватна думка, але я вважаю, що кримсько-татарський народ точно має право вимагати репарацій, всі, от, абсолютне право вимагати репарацій не лише у рамках тих репарацій, які Росія і так має виплатити Україні за руйнування і так далі, але ще окремих, тому що історія геноциду кримсько-татарського народу, вона тягнеться навіть довше, ніж історія сучасної України незалежної. Абсолютно. Я тут, знову ж таки, хочу навести дві цифри. До 18 століття, до першої анексії Криму Катерини ІІ, 95% від всього населення Криму – це були кримські татари. Абсолютно. Сьогодні через депортації, через геноциди, через репресії цей відсоток 13% корінного населення України в Криму.
Тому, очевидно, коли ми говоримо і про репарації, і про те, що сьогодні відбувається з кримськотатарським народом, в нас чергова ця трагічна сторінка, як і всієї України. Але, окрім того, в нас є оця сила спротиву, яка існувала в Криму 9 років і існує сьогодні. Я абсолютно погоджуюсь з Алімом, але хотів би трошки розширити межі от з цієї тези, от, про яку ви сказали. І знову воно десь стикається от з поведінкою деякої частини наших громадян, які, можливо, при якихось умовах допускають, що можна погодитися з агресором. Тут просто вже ми маємо настільки вивчити уроки того, що відбувалося з нами і в історії, і особливо ці крайні 10-й вже рік. І маємо вже всі чітко усвідомлювати, що непокаране зло, воно повертається ще більшими злочинами. І тут завершенням цієї війни, не тому, що хтось цього хоче, чи буде хотітимуть, скажімо, хто скаже, ой, може, там Чубаров щось там намагається іншу позицію зайняти. Ні. Просто непокаране зло, воно обов'язково повернеться для того, щоб задіяти такі злочини, що можуть поставити хрест на майбутньому української нації і української держави. І те, що стосується Москви, Росії, за будь-які режими, це підтверджується всією її історією з сусідніми країнами. І тому на завершення цієї війни перемога має бути оформлена відповідними міжнародними актами, які обов'язково мають бути зреалізовані. І реституція, і умови унеможливлення військових нападів в майбутньому. І я не виключаю, що якщо деякі самобутні народи Російської Федерації цього хотітимуть, що міжнародна спільнота має підтримати їхні намагання визначитися на своїй землі, яка сьогодні є в складі Російської Федерації. І це буде теж кримський сценарій, тільки вже... Слухайте, після Другої світової війни обставили унеможливлення нового, скажімо, германського реваншу дуже багатьма обставинами. Вважайте, що зараз рашистський реваншизм, він є той, що загрожує майбутньому світової цивілізації. І Україна разом з міжнародною спільнотою завершення війни цієї російсько-української має обставити цими обставинами, щоб всі були спокійними. І в тому числі ті, хто живуть на території сучасної Росії. Що їх ніколи не використовуватимуть війни проти своїх сусідів. Абсолютно точно. Панове, у нас не так вже і багато часу залишається, і тим не менше у нас залишається ще важлива тема. Звільнення Криму від російських загарбників – це якби пів теми. Друга половина теми – це реінтеграція Криму. Це не одне і те саме, ми це добре розуміємо, сподіваюся. Скажіть, будь ласка, чи існує зараз бачення, як буде відбуватися реінтеграція? Чи існує досвід, який ми можемо використати? Наприклад, досвід Хорватії, можливо, з реінтеграції власних територій. Який досвід підійшов для Криму або нам потрібно виробляти свої підходи? Завжди треба виробляти свої підходи. Сьогодні ми маємо стратегію деокупації, реінтеграцію Криму, яка була схвалена у 2021 році, навесні, березні, здається. Тепер зараз державні органи України разом з громадськістю, з Меджлісом кримськотатарського народу працюють над новою редакцією цієї стратегії. Але що би там, як би там не було написано, маємо просто узгоджувати зараз напрямки, вектори, але деталізація там теж вона присутня, але вона може змінюватися від того, як далі піде хід війни і що буде відбуватися навколо і Криму, і навколо української держави, що буде відбуватися власне в самій Росії. Абсолютно. Але якщо схематично говорити про ось територія Криму, вона звільнена від російських військ. І вона знову у складі України, як вона і була, власне. І росіяни більше на це не впливають. З якими головними проблемами, або, як зараз модно казати, викликами, ми зіткнемося? Власне, коли ми говоримо про виклики, вони
Давайте подивимось на Крим в перспективі. От зараз 9 років тимчасової окупації. Угу. Це означає, що дитина, яка народилась вже в окупованому Криму, вона вже ніколи закінчила другий клас. Да, другий чи третій клас, тобто да. Молодшу школу. Це означає, що для нас сьогодні важливо також працювати з людьми, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Угу. Пояснювати, що означає деокупація Криму, а що означає тема колаборації, не колаборації, так, кого вважають. Власне, тобто, так. Ви згадали про школу, а є ще вчителі, яких завезли там з цієї там Росії, вчителі. І вони вчать цих дітей. Абсолютно в третьому так. класі. Але я хочу, знаєте, звернути увагу на один такий феномен, який відбувся в 22-му році. Це те, що тема Криму повернулась в публічний дискурс України, всієї України, а Україна і українська адженда повернулась до Криму. Тобто, навіть спостерігаючи за тим, про що сьогодні, це очевидно не публічно, але як було в радянські часи, в Криму на кухнях обговорюють, це очевидно, війну. Це обговорюють теми, які там були пов'язані і Буча, і Маріуполь, і Ірпінь, і Ізюм, тобто акти геноциду. Та? І вони далі мають публічний прояв, коли я говорю про спротив, та? Ми маємо цей спротив і в публічному сенсі, та? Коли або художники, артисти, активісти, студенти нагадують про те, що Росія не лише окупувала Крим, а Росія сьогодні, от в цей момент, чинить акти геноциду по іншій території України. Угу. Говорячи про те, що українська агенда повертається до Криму, не можу не поділитися своїм подивом, абсолютним шоком, коли я побачив просто відео, хтось виклав в мережу, як на набережній Ялти, якщо я не помиляюся, молодь співала, чи то співала, чи то танцювала під українські пісні сучасні. Абсолютно поп-музика українська. Тут важливо сказати, що це було всі 9 років. Тобто на кримсько-татарських весіллях українська музика. Це просто окупанти зараз почали звертати увагу і почали засуджувати, давати адміністративні або тюремні строки просто звичайним мешканцям за те, що вони співають «Червону Калину», гімн України. Репресії і залякування, так. Як завжди окупант діє на цій території. І ще один спосіб, в який діє окупант, це такий, якщо умовно, даруйте мені таку образність, умовно поділити способи на жорсткі або гарячі, і холодні або повільні, ще один спосіб – це завезення населення. Це теж різновид геноциду, коли корінне населення замінюється на якесь привозне, вибачте. Це ми маємо обов'язково передбачити в стратегії, і зараз це дуже обговорюється жваво. Всі, хто поселився там незаконно, часи окупації Росією Криму, вони мають покинути цей Крим, бо вони поселилися не тільки незаконно, вони свідомо розуміючи, що це крадена земля, чужа територія, вони там поселилися. Коли ми говоримо про майбутнє Криму, звільненого Криму, ми маємо собі дуже чітко розуміти, як українська держава укріпиться у цьому дуже унікальному куточку своєї власної території. Українськість Криму – це не питання просто риторики, чи пропаганди, чи тільки засобів, діяльні засоби масової інформації. Це навлаштовування тих механізмів співуправління Кримом, життя тих людей, які залишатимуться і живуть в Криму, включаючи корінного кримсько-татарського народу. Це обов'язково. І ми маємо тут, як держава, взяти уроки з, власне, своїх помилок, починаючи з 1991 року, як набули незалежність. І офіційний Київ має правовими нормами забезпечити такі механізми, щоб от ті спільноти, які живуть в Криму, включаючи кримських татар, щоб вони були максимально урівнені в своїх і правах, і зобов'язаннях. Щоб життя людей не залежало від того, кого більше, кого менше, а працювали закони. Цього не було в Криму. От ви, власне, передбачили моє питання, воно є, і я вам чесно скажу, я
Пан Аліму теж говорив перед ефіром, що перед записом, що я його трошки побоююсь, це питання, але я мушу його поставити. Чи є якісь, я не скажу образи, ми не про то говоримо, чи є якісь недоліки, я думаю, що вони є, у тому Криму, українському, але до 14-го року, які не влаштовували і з якими кримсько-татарський народ не погоджувався? Так, розуміло. В тому до окупаційному Криму було дуже багато недоліків. Не було відновлено права кримсько-татарського народу. Я маю на увазі колективні права, бо народ взяли, виселили, майже півстоліття його не було на своїй землі, все поміняли, назви, топоніми, знесли все, що можна було знести, а потім, коли поверталися, ще так розселили навмисно, щоб, це ж були останні роки радянської влади, і вони дали оцей алгоритм повернення, і будь-які механізми, нібито демократичні, то, скажімо, виборча система, вона там не працює, бо більшість етнічна, вона завжди просувала свої підходи і її меседжі, вони якимсь чином опановували Кримом. І тому тут Криму потрібні обов'язково і спеціальні механізми, які надають можливість урівнювати правах спільноти незалежно від їх численності. У всьому цивілізаційному світові ці механізми давно працюють, і в тому числі в європейських країнах. Проще кажучи, нам треба зробити трансформацію статусу Криму. Він має залишатися автономною республікою, але нарешті треба визначитися, хто є суб'єктом визначення, самовизначення Криму, хто є суб'єктом цієї автономії. Якщо ми знову будемо мовчки думати, що це є етнічна російська більшість, то тоді нам не оминути в майбутньому нової біди. Власне, про що потрібно говорити? Автономія, яка була на початку 90-х в Криму, це була радянського зразка, яку просто просунули тоді кримські комуністи. Тому сьогодні, коли намагаються святкувати День Автономної Республіки Крим, ми кажемо, що це комуністичне свято таке. Але Крим до 14-го року – це півострів, де при владі була афілійована з Росією кримська еліта, яка намагалась постійно кримських татар, та не кримських татар, просто етнічних українців, в тому числі, чи, як в Криму казали, славянське населення, зіштовхнути лобами, та й таким чином переключити тему. А кримські татари через свої інституції, національні інституції від політичних до культурних, освітніх, давали собі раду. І тому сьогодні кримсько-татарська національна територіальна автономія, яка, на мою думку, має бути після деокупації Криму, це не лише преференція для кримських татар, це правда, допомога в збереженні ідентичності. І сьогодні ви говорите... Відновлення історичної справедливості. Відновлення історичної справедливості. І це, нарешті, те, що дозволить кримським татарам взяти відповідальність за свою батьківщину, за свою землю. Тому про це ми маємо говорити. А про поселенську колонізацію, про яку ви говорите, мінімум 700 тисяч нового населення... 800 у вас в одному з інтерв'ю було. Так, завезено, воно там до мільйона корелюється. Тобто це одна третина нового населення. Що робити з цими завезеними? Аріфат Ага, здається, сказав вже. Тут не треба ламати голову, бо в світові були такі ситуації, і ви згадували Хорватію. Хорватія там набувала більш жорстких підходів, я не хотів би там деяких повторень у нас. Але всі ті, хто поселився незаконно з моменту, як Росія почала контролювати Крим, а це з 27 лютого 2014 року, і по сьогодні хто там поселяється, вони мають виїхати. Жодних не може бути виключень, бо це є проти і наших законів, це є колонізація Криму, і це є абсолютно тоді, знаєте, створення умов, щоб, принаймні, кримських татар розтворити і вже знищити до кінця. Бо мільйон нових людей на 300 тисяч корінного народу і на 500 тисяч етнічних українців. Так. І всі хочуть жити на ЮБК.
Ну, слухайте, не треба кидати свої Тюмені і інші. Ну, так, там теж, да, по-своєму красиво, там дуже, правда? Там красиво, хай живуть. Пам'ятаєте ту красуню, значить, русскую, яка все не хотіла уїжджати з Криму, вона потім зняла відео з Уренгоя, здається. Ну, так, нічого, так, такий сніжок, так, такий там. І тому, от розумні росіяни, які колонізували Крим, сьогодні вже собі повертаються в освоясі, є прекрасне так, російське слово, да. І або купують, або далі повертаються на свої землі з Криму, поки немає черги. Але ж ми ж не будемо забувати про ще одну річ, і, пане Рефате, ви про неї навіть згадали, про реституцію. Тому що, що означає це, що ті люди, котрі залишатимуться на законних підставах, все одно мають бути готові морально до того, що, ну, відновлення історичної справедливості, воно таке, іноді воно може казатися, здаватися несправедливим. Вони, це Росія, Москва, мають компенсувати всі втрати, які ми, як українська держава, Крим, як частина України, люди, як громадяни України, понесли і понесуть в ході цієї війни. Я це вбачаю тепер обов'язковим. Ми, кримські татари, в своїй історії одного разу спробували зрозуміти цих людей. Це тих людей, які їх поселили в наші доми після нашого вигнання. Це десятки тисяч кримсько-татарських домів, які були заселені іншими людьми. Коли ми поверталися, ми всі сказали самі собі, це було єдино, як кажуть, душно в народі, що добре, ну ці люди не винні, що вони там живуть в наших домах, їх поселила держава, і ми не будемо вимагати наші доми. І немає жодного випадку за всі роки повернення, щоб хтось прийшов і сказав, уходь, це мій дім. Хоча у нас усіх там зберіглися доми, так, там живуть чужі люди. Можливо, навіть документи в когось збереглися. Так, але ці люди не зрозуміли, от такі, знаєте, такий чесний і справедливий підхід, ну, не справедливий, а такий добрий підхід. І багато з них, які вихідці з Росії, вони в 2014 році, вони чи їхні діти, вони знову вітали Москву, живучи в наших домах. Хоч на камні з неба. Так, да, і вони запросили Москву на нашу землю. І тепер, я думаю, ми зараз маємо дуже чітко виписувати, удосконалювати наші закони відповідно до міжнародного гуманітарного права, але ці люди, вони колоністи, вони не можуть залишатися на українській території. Прошу. Ну і вони ніколи не відчували приналежності до цієї землі. Так, тому там Крим, який там перетворювався і в радянські часи, і в 90-ті, і в 2000-ті, так, коли вони перетворювали Крим просто на місце, а дуже швидкого або відпочинку, і ти повертаєшся, і там свалка після тебе, та? Так. Цього ми зараз, сьогодні, точно вже дозволити собі не можемо. Панове, буквально фінальне питання, короткі відповіді. Той Крим, я сподіваюся, найближчого майбутнього. Який ви собі уявляєте? Який він? Це кримськотатарська територіальна національна автономія, але це місце, яке як магніт вже в доброму сенсі приваблює найкращі уми світу, приваблює креативних людей і стає дійсно перлиною не тільки України, а всього світу. Тобто Крим відкритий, демократичний, вільний, український та кримсько-татарський. Ця українська територія, над якою майорить поруч з державним прапором України прапор кримсько-татарської автономії, він дуже буде, ну, симбіоз Тарах-Тамга і гербу, вони дуже схожі, поєднані. І от в цій автономії будуть себе впевнено відчувати кримські татари, бо вони вже будуть усвідомлювати, що їхнє майбутнє гарантовано, вони зберігаються, там будуть впевнено жити велика спільнота етнічних українців, там будуть жити люди інших національностей, яким наподобі жити в Україні по українських законах. Пане, вам дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що те, про що ми сьогодні говорили, все те добре, про що ми говорили, збудуться вже найближчим часом.
Це, звісно, залежить від багатьох чинників, але ми розуміємо, що іншого виходу просто немає. І ми, зрештою, знову поїдемо в український кримсько-татарський Крим. Я нам всім цього бажаю. І вам дуже дякую за цей час, що ви нам приділили. Це була цікава розмова. Я думаю, колись поговоримо ще, дасть Бог. Я всім нагадаю, що це була рубрика «Акцент». У нас в гостях сьогодні були Рефат Шубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, Алім Алієв, заступник гендиректора Українського інституту, співзасновник «Крим-СОС» та «Кримський дім», правозахисник. Дякую вам. Ну а марафон «Єдині новини» триває далі.